Мої вітання глядачам телеканалу М-Студіо. Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». У фокусі випуску – вступна кампанія 2024. Про особливості та новації, якої спілкуємося з очільницею Академії культури і мистецтв, депутаткою Закарпатської обласної ради Наталією Шетелею. Вітаю. Доброго дня. Почнемо з того, що варто очікувати абітурієнтам, яких новацій цьогоріч. Цього року відбулися новації вступній кампанії для деяких категорій вступників. Якщо ми будемо говорити про вступ до коледжі, тобто для здобуття фахової передвищої освіти, то вступна кампанія не зазнала суттєвих змін. Вступ можливий як на основі базової загальної середньої освіти, тобто після 9 класу, так само після 11 класу, хто отримав повну загальну середню освіту або має диплом кваліфікованого робітника. Уже з 25 червня розпочалася реєстрація електронних кабінетів для вступників в коледжі для даної категорії осіб. З 1 липня по 13 липня відбудеться подача заяв вступників та реєстрація на творчі конкурси, якщо ми говоримо про творчі спеціальності. Для бакалаврів цього року відбулися суттєві зміни. Національно-предметний тест НМТ цього року складалося з 4 предметів, як ми знаємо, минулого року було 3. І цього року НМТ введено для вступу на всі спеціальності і на творчі також. Якщо в минулому році для творчих спеціальностей досить було творчий конкурс та подача мотиваційного листа, то цьому році обов'язково результати НМТ і 130 балів не менше повинен мати абітурієнт для того, щоб взяти участь у конкурсі для того, щоб вступити на бюджет. Тобто пороговий бал не менше 130 балів – це таке нововведення. Для вступу на контракт це може бути 100 і плюс. Обов'язково. Реєстрація електронних кабінетів для вступників на освітній ступінь бакалавр розпочинається з 1 липня. Реєстрація на творчі конкурси для вступників за освітнім рівнем бакалавр відбудеться з 3 липня по 10 липня. А подача заяв відбудеться трошечки пізніше, з 19 липня. Тобто у коледж ми бачимо паралельно йде і реєстрація на творчі конкурси, і подача заяв для освітнього ступеня бакалавр трошки інакше. Спочатку йде реєстрація на творчі конкурси, а далі вже подача документів. Обов'язково також йде подача на освітній ступень бакалавр мотиваційного листа. Якщо ми говоримо вступ за другим освітнім рівнем магістр, то тут обов'язково відбуватиметься вступ за результатами ЄВІ 23-24 року, обов'язково фаховий іспит спеціальності, якщо це творча спеціальність, значить творча співбесіда, якщо ні, то це буде фаховий іспит. І також подача мотиваційного листа. Якщо абітурієнти бажають вступити з магістра на магістра, то в них є вибір або подати ЄВІ 23-24 року, або здати іспит саме в закладі освіти з іноземної мови. Якщо ми говоримо про вступну кампанію саме до нашого закладу освіти, то ми приймаємо абітурієнтів саме за цими трьома рівнями освіти, і вже до нас приходять абітурієнти, і ми допомагаємо реєструватися, хто бажає, допомагаємо в реєстрації електронних кабінетів. До нас абітурієнти вступають на творчі спеціальності – сценічне мистецтво, музичне мистецтво, аудіовізуальне мистецтво та виробництво. І обов'язково здають хореографія, здають творчий конкурс та мотиваційний лист. А на спеціальності інформаційно-бібліотечна справа та менеджмент соціокультурної діяльності – співбесіда з української мови та історії України. У нас є навчання за регіональним замовленням, тобто є безкоштовне, а також за контрактом. І коли абітурієнт реєструється в електронному кабінеті, він уже бачить, коли він буде проходити творчі конкурси, йому прийде запрошення в електронному кабінеті вступника. Тому дуже важливо вчасно всім абітурієнтам для всіх рівнів зареєструватися в електронному кабінеті. Власне, чи однакові умови вступу для всіх вузів України? Чи кожен має свої особливі якісь нюанси, які варто моніторити самому вступнику?
Так, от, до прикладу, якщо ми говоримо про освітній рівень бакалавр, то на деякі регульовані спеціальності пороговий бал є не менше 150. До прикладу, це право, міжнародні відносини. Тобто, якщо абітурієнт хоче вступити на бюджет, то його конкурсний бал має бути не менше 150. От у нас для творчих спеціальностей 130, на деякі регульовані спеціальності не менше 150. Йде мова про бюджет, але єдині правила прийому, тобто немає, що ми собі хочемо, вибираємо якісь додаткові, скажімо, іспити чи додаткові документи від абітурієнта, такого немає. Обов'язково мотиваційний лист, обов'язково на творчі спеціальності творчий конкурс, на бакалавр це обов'язково НМТ. Ще така відмінність цього року, на відміну від минулих років, що НМТ подається за 24-й рік, за 23-й, за 22-й і результати ЗНО за 21-й рік. В цьому році вже відсутня можливість брати і комбінувати НМТ, наприклад, 23-го, 22-го чи ЗНО 21-го року. Уже такої можливості немає в цьому році. Це такі особливості саме для всіх вузів України. Що стосується бюджету, давайте трошечки поговоримо, чи реально вступити на бюджет, які зараз пільги будуть, що будете враховувати? На бюджет до нас можуть вступити абітурієнти. Якщо ми говоримо про коледж, це ті абітурієнти, які наберуть найвищі бали на творчому конкурсі і гарно напишуть мотиваційний лист, тобто обґрунтують, чому саме вони хочуть обрати цю спеціальність і які результати в результаті навчання хочуть отримати. Щодо освітнього ступеню бакалавр, це в першу чергу мають бути високі бали НМТ і, звичайно, творчий конкурс. А на ті спеціальності, де немає творчого конкурсу, це, звичайно, рейтинговий бал, ну і теж мотиваційний лист. Хто гарно вчився, той має високий шанс. Хто творча людина, звичайно, це має бути дуже гарна, вдала така підібрана програма творчого конкурсу і гарне виконання. Тобто найталановитіші, найрозумніші дітки мають можливості вступити на бюджет. Це така дуже гарна, здорова творча конкуренція. Як встановлюється кількість бюджетних місць у вузі? Ми заклад освіти комунальний Закарпатської обласної ради, і у нас регіональне замовлення затверджується розпорядженням, тобто до нас доведені цифри. От, до прикладу, цього року, яке нам доведено, то на фаховий молодший бакалавр, на спеціальність музичне мистецтво маємо 15 місць регіонального замовлення, на хореографію – 10, на сценічне мистецтво – 10, на аудіовізуальне мистецтво та виробництво – 5, інформаційна, бібліотечна та інформаційна справа – 5 місць, менеджмент соціокультурної діяльності – по 5 місць. На освітній рівень бакалавр маємо 10 місць регіонального замовлення на музичне мистецтво, на хореографію, на сценічне мистецтво, МСКД, інформаційна бібліотечна справа по 5 місць і магістратура на 3 освітні програми по 2 місця. Це хореографія, менеджмент соціокультурної діяльності і музичне мистецтво. Чи відрізняються умови вступу на денну і заочну форми навчання? Ні, не відрізняються. Тільки після 9 класу на відділення фахового молодшого бакалавра вступ можливий тільки за денною формою навчання. Тобто для абітурієнтів, які отримали базову загальну середню освіту. А що стосується інших вузів, як у них формується кількість бюджетних місць? Інші вузи, які підпорядковані міністерству, то їм доводить цифру Міністерства освіти, а заклади, які мають регіональне замовлення, це комунальні заклади, то відповідно до розпорядження. Що порадити нашим абітурієнтам, аби направду вступити на ту спеціальність, омріяну, бажану, і не пропустити нічого? Обов'язково я бажаю, щоб майбутні абітурієнти правильно поставили перед собою ціль, розуміли, що вони хочуть досягнути. Я їм бажаю удачі у виборі професії, адже, як відомо, це основна складова щастя в житті людини, якщо людина правильно обере професію. І я бажаю саме абітурієнтам, які будуть вступати на творчі професії, щоб вони були дуже впевнені, адже інші абітурієнти НМТ вже склали, тобто тепер очікуємо на результати рейтингу.
Обов'язково, щоб всі були впевнені і щоб вступали за покликом серця, саме туди, де їм подобається. Тому що кожна людина є особистість, кожна людина має талант і потрібно його правильно відчути і розвивати. Що ж, дякую вам за таку інформативну і потрібну розмову. А вам, глядачі, що були з нами, ви дивились програму «Актуальне інтерв'ю». Попереду ще багато цікавого.